краса – велика рідкість, і мало хто з моїх фонтанів п'є. Це не драч написав. Написав той, кого він зустрів колись в Італії. Американський поет Езра Паунд. А сказано ніби саме про Івана Драча. Це ми з Іваном Федоровичем йдемо імітувати риболовлю. Тим, це пінимуля. Нічого не спіймаємо, а розмова вийшла цікава. Позростали стежки на рожах, там де гуляли, милова ножки. Класик іде і не знає, що я не просто розпитуватиму, а часом провокуватиму його. Що ж, подивимось, як реагуватиме. А ви дисидентом колись хотіли стати? От у вас була така от стати борцем? Навпаки. Навпаки? Навпаки. Я хотів бути митцем, поетом. Прозаїком, літературознавцем, кінематографістом. Я йшов до того, щоб стати кінорежисером. Я писав ці сценарії, я думаю, згодом буду вже кінорежисером. Так я писав такий, в мене є сценарій. Такий він, але я думав з нього почати «Хлібі до хліба» про жінку голову колгоспу Василину Соловей. І я думав з цього почати, Ада Роговцева буде в головній ролі грати і так далі. Але потім мене взагалі вигнали з кіно і так далі. Ну, це все таке. Горе, горе з такою одиною, прокляла мати. Після вищих сценарних курсів у Москві з 1964 року упродовж 10 років Драч працює на кіностудії Довженка. Писали мені про те, що там, значить, ніяк ви не можете собі дістати нікелеву миску. Так я думаю, що я теж, значить, її привезу. Він пише кіносценарії для українського артхаусу, який нарекли українським поетичним кінематографом. Дурень ти, дурень, танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком. Остапе! Остапе! Чи нема тут козаків, щоб лихо відігнати? Нема! Нема козаків, перевелися! Перевезлися на свої шляхи! А яке лихо вас знову спіткало? Та знову перепилині лови! Рима! Рима, козаків! Мисно ображаєш мою шаблю, пістоля і мого селеця? Не ображайся, казаче. Я ж бачу, що вас лише трійко. А там 20-30... Це козаче панство наше. Рік у рік набігає на перепелини лови, перенищують кінським копитом всі наші мізерні землі. Коней! Їм! В мене таке враження склалось, що у вас, як ви з Миколайчуком, були на якісь такі особливі взаємини, якась у вас була особлива любов чи симпатія до цієї людини. Козак Василь! Козак Василь! Та це козак Василь! Чому ви до нього так ставилися? Ну, видно, якийсь його особливий світлий талант такий. Ніколи не можу собі забути,
останній раз, коли я його бачив, і коли Марічка Миколайчук винесла мені його на руках. Він сухенький, винес на руках, каже: Іван, бачиш, до чого я дожився? Я кажу: до чого ти дожився? Тебе завжди жінки носили на руках. Ти диви, як проклято дивиться. Васильочку, йди сюди. У мене все є. Це ти, Іване. Він мені подарував Христа, яким начебто, при народженні і при смерті Стефаника. Стефаників хрест мені, в мене є десь, він там у Києві. Каже: Іван, хочу, щоб це моя найдорожча реліквія, хочу, щоб вона в тебе була, ти її заслужив, я тебе любив, ти мене. Життя побудоване таким чином, щоб менше було стида і сорома мені, коли я зустрінусь з Іваном. У мене 7 чи 8 варіантів сценарію, десь ще збереглося кілька. Велика робота. Величезна робота, бо треба було щось таке робити, щоб воно було цікаве для людей. Я використовував народний фольклор і Стороженка, і інших там діячів тогочасних. І все це так робив, з душею робив. І вже коли оце мінявся шелест на Щербицьку, то я тоді приїхав до хлопців у групу і казав: хлопці, що хочете робіть, хоч стрибайте на голові, але бігом закінчуйте це все, бо скоро не дадуть нічого робити. Так воно і вийшло, так воно і вийшло. У 1974-му, після кількох партійних доган, Івана Драча звільнили з посади сценариста кіностудії. Іван Федорович, а от якби сьогодні вам життя почати, якщо не спочатку, то десь з якоїсь частини його, і вибір стояв би між кіно і літературою, що б ви вибрали? Нахрена мені відповідати на безглузді питання? Ніхто ніколи мені нічого іншого не запропонує. А якби ви виклали перед вами матрицю того всього, чим ви займалися, то ви самі розумієте, що інакше ви не могли бути, бо ви відповідали на якісь запити того дня. І ви ставали таким, яким ви є. Наприкінці передачі хочеться своє слово звернути до того імені, яке так засвітило веселки над Києвом і яке у всіх нас на вустах, до імені Леніна. Дихає осінь. Дихає світ густий, машини дихають по кісточки у листі. Нам випала доля ленінцями зрости. На сизому вітрі, на синьому хисті, диха вітчизна в розльоті брів. Донор планети з тривожною кров'ю, дихає зрілість моя на зорі. Землею крицевою і цукровою, віра – це праця, все інше – тля. Дихаю Леніним до останнього подиху, на вшпиньках. А зараз як ви оці вірші свої якось перечитуєте, ви на них часом дивитесь? Ну так і що ж на що мені їх перечитувати? То був такий період. Забув той, слава Богу. Я це все абсолютно від щирого серця писав. Щиро, відверто вірив, що це таке було. От вони хотіли добра для нас, і батьки мої не розуміють Леніна.
дитинство, щасливе сталінське дитинство, потім щаслива ленінська юність. Я через щастя все проходив. Потім воював із Сталіним через Леніна. Я ж в армії поступив кандидатом у члени, був кандидатом у члени КПРС вже. Я був секретарем комсомольської організації спецчастин Київського Київського округу. То я був такий серйозний бойовий партієць. Але ж бачите, я ж відверто кажу, я вважаю, що правильно зробив тягнебок із своєю командою, що скинули Леніна з п'єдесталу. Бо прийшла інша система, прийшов інший час, і треба все робити по-новому. Я так люблю її, мою Україну, мову, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю. Оце і є українська національна ідея. Хто це все переживає, відчуває, той розуміє, що таке бути справжнім чеченцем, справжнім курдом, справжнім людиною, яка воює за себе, за своє буття і так далі. Екологічні питання, ми, на жаль, мало торкнулись питань чисто економічних. Добре розумієте, як це тут було, так це 5 тисяч людей стояло, а 50 на пост. Це ситуація, яка сталася. Його її не можна змінити, відкинути. Воно є. Наприкінці 1980-х років політична хвиля накрила Україну. Івана Драча обирають головою Народного руху. На момент проведення установчого з'їзду у вересні 1985-го в організації було близько 280 тисяч людей. Дії, дії, дії! Найперше дії ми хочемо! І коли б була ця дія, я все полишив би. І для Байрона ця дія була Грецією, і ця дія була смертю. Мабуть, переважна більшість сучасних письменників, не лише на Україні, а всюди і скрізь, кинулися до дії через те, що особливо цей час – це час дії. Це ж незалежності 25 років. Ну-ка. Що ви думаєте про 25 років незалежності? Інколи мені стає страшно, що я причетний до заснування цієї держави. Але коли так глибше подумаєш і відчуваєш, то розумієш, що інакше воно і бути не могло. Бо так складалося це все. Президент за президентом йшов. Найбільше винні у нас президенти, потім прем'єри, потім голови Верховної Ради, потім депутати, в тому числі я, який був причетний, я теж свою вину відчуваю за те все, що наша держава у такому стані, такому статусі. То, що я думаю. А Чорновіл міг бути президентом, якби його не вбили? Реально було йому? Це було нереально. В той час це було нереально. Суспільство не було готове до такого чоловіка, яким він був. От. І це закономірно, що це все пішло на Кравчука. Я тоді казав, що кажу, дивіться, скільки приблизно проголосувало за Чорновола, десь там чверть ще. Скільки Народної Ради є в парламенті? Десь чверть. Оце парламент,
голосування за Чорновола, оце настільки суспільство наше на чверть готове до якихось там змін і так далі. А якби ви не прийшли з цієї посади, чи вас пішли, я не знаю, як це правильно сказати, голови народного руху, ви би змогли там бути далі, очолювати, оцю партію створювати, те, що Чорновіл? Мені цього не хотілося. Я пішов бути головою руху перший раз. Ну, хотів організувати, бо я дивився на інших людей, оточення моє близьке. Я вважав їх більш невмілими, ніж себе. Я вважав себе більшим прагматиком, точним, конкретним чоловіком, який знає, що робить і так далі. Другий раз уже на другому з'їзді руху я не хотів бути вже головою руху. Павличко настояв, натиснув, от, каже, ну, Іван, ну ти ж бачиш, нема кому, треба, щоб ти був далі. Ну, да, каже, ну, давай ще раз. Значить, таким чином я думаю. А на третій раз ото ми стали Чорновіл, Горинь і я співголовами цього руху. Ми ж з вами на тлі такої природи, на тлі вічності, я б сказав, можна так сказати. Скажіть мені, будь ласка, ви колись у житті от задумувалися, який у вас в житті був найбільший тріумф і найбільша невдача за оці ваші 80 років? Української РСР імені Шевченка академік Микола Шамоте вручив премії поету Івану Драчу. Найбільший тріумф – це проголошення незалежності. Я пам'ятаю, що коли я дізнавався про голосування, де відбувалося, що робиться і так далі, я плакав. Це відчуття такого, бо я розумів, що це таке значить для України. Це таке. Ну, а найбільше болючі такі речі, це коли мене висували на президента. І це дуже цікаво. То проти мене виступили мої ближчі друзі, такі як Іван Заєць, як Ярослав Яцьків. Ну, а я хотів тільки і те, щоб коли я буду, думаю, буду головою Конгресу інтелігенції, там мати ці всі свої справи, регалії, то коли я змушу там, допустимо, Кучмі віддати це президентство, то на зовсім інших ролях я буду мати. Я буду мати з ним справу як суперник, ну, з певними повноваженнями такими. От. Але коли відбувалася ця нарада у Львові, я запам'ятав собі, і Чорновіл там був на цій нараді і так далі. І Кучма запитав, каже, ви, демократичний блок рук, ви вже нарешті визначили, що ви Драча будете висувати на президента чи кого? Чорновіл каже, ні-ні-ні, ми ще не визначились, ми ще будемо думати, ми ще будемо то. От. І я тоді відчув, як кулі пролітають мимо мене і попадають у Чорновола. Thank you.
Макс Вебер свого часу стверджував: політика – це боротьба за статуси і ресурси. Політична активність Івана Драча не надала йому якогось особливого статусу, а ресурси у нього, як і раніше, хіба що інтелектуальні. Іван Васильович, а що вам в сучасному житті, в нинішньому житті, не подобається найбільше? Не подобається бедлам і безвладдя. Влада наче є, і її нема. От, порядку немає, немає якогось відчуття того, що ти живеш у правовій державі. От. Ну, найбільше болить це те, що не можу я якогось свого втручання прямого такого по старості років вже по всьому тому взяти участь у тому тій біді, що на сході є і так далі. Хоч я абсолютно переконаний в тому, що безглуздо здали ми Крим, бо так мене вчили, коли я стояв на посту, казати треба: «Стой, хто йде, стой, стрілять буду, а на третій раз стріляй». Ну так, ну, так що, хіба так було в Криму? Оце таке глупство, бездарність наша, нашого керівництва, воно мене вражає. З веселою невідворотністю, бо вік такий, надійка тма, я насолоджуюсь самотністю для дум і віршів, зокрема. Для дум осінніх літа пізньо, коли в вечірній холодок з життя дурного і завізного вже повертається візок. Коли вже з ярмарку плуганяться всі незавершені діла, коли і добре все поганиться під хитрим логарифмом зла. Та не здаюсь, тривожу лірою запеклий світ, холодну кров, і в осінь теж іду з довірою, як у весну запеклу йшов. А що це за шляпа у вас пласиковця така лежить? Та моя шляпа. Можу її взяти і рай скажу. Ні, тут я думаю, що... А ну, а може і правда? Я хочу. Я скажу. А ну, подивіться на мене. Дуже симпатично. В магазини йду чи на риболовлю. Сонце дуже симпатично. Я хочу. Наші пошуки баби Маруйки виявились невдалими. Неможливо повернутися в минуле, хоч би яким зворушливо привабливим воно не було. Проте два дні в теліженцях марно не минули. Поруч був 80-літній Іван Драч, і поруч була Надія. А цю корупціху... Я знаю, що я коли ще в армії йшов, уявляєте собі, то вона прийшла до мене на проводи в армію і принесла мені, каже: «Синок, Ванюшка, на тобі руб». І склала цей руб, такий був складений, і я його десь зберігав довго, а потім він мене потерся від вживання, від тертя. А це цикорій або Петрів Батіг. Бачите, такий синій, красивий. От. А у вас є вірш про Батіг? Нема про Петрів Батіг. А про полин? Ну, про полин, кожен вірш про полин. Кожен вірш. Дивись, ось вам наш прапор національний, бачите? Давайте шляпу. Та я зараз зачеплю. Зачеплю собі, якщо воно зачепиться. О, дивіться. Отут можна. А це тут можна. О. Все. Все, Іван Федорович. Кінець фільму, все. Ви український, буржуазний, очевидно. Націоналіст. Націоналіст. Отак. І прийшли нікуди. Так, дякую.